Хлопці, я загубив колесо з моєї тачки. Ой, моє колесо відвалилося. Мені потрібна допомога. Привіт, Діма! Так, це я! Діма, в моїй машині відвалилося колесо. Допоможи мені, будь ласка. Зараз буду! Добре, чекаю. Діма! Привіт! Діма, в моїй машині відвалилося колесо. Гаразд, не хвилюйся. Це для тебе. Добре. Зараз відкрий свій багажник. Гаразд. Вдягни це. Я закінчив. Дякую, мій друже. Відмінна робота. На все добре. До побачення.